Megmérték az egészet, és két óra tudtam erről csak informálni. Zoraz poriadzenie bez pohodzenia. Сиски олив, не погоджувати, не роздавати сіль. Розпорядження, але є. Але є закон України. Який сон самі закони вже? Окремі закони після того, що прийнялися, то ви розкажете вже своє. Дивіться, ми всі, що тут присутні, так само недовольні тим, що без вас, без нас, без простих, хтось ділить землю у нас під носом. Землю, щоб ви розуміли, ну всім, тому що десь таке. Є село. Що, яка земля знаходиться в селі, вирішує сільська рада. Кому дати, кому не дати. Розуміємо. Є друге село. Друга сільська рада визначає. А є землі за межами населених пунктів. От оце. Да? Все, що стосується за межами населених пунктів. От цю землю, згідно нового законодавства, село, ні районна адміністрація, ні обласна адміністрація Москаль не можуть ділити, а може ділити у нас, у Закарпатті, земельний центр геокадастру, тобто земельне управління, яке підпорядковується прямо на Київ. Нещодавно був такий конфлікт і у нас у районі, в інших районах, що навколо села поділили там 50-70 участків. І воно якби ще не було великих проблем, коли ділили із того села чи сусіднього села, поділили навколо землю, дали атошникам. Але коли почали давати вінницьким, київським, житомирським, у нас під носом, тоді піднялася велика буря. Геннадій Геннадійович Москаль сразу сказав цьому земельному відділові не ділити без його погодження нічого. Але в законі чітко пише, що вони можуть виділяти землі за межами населених пунктів без погодження. Чи то губернатор, чи то голова районної адміністрації, чи то голова села, чи то хтось, вони можуть самі ділити земельні ділянки. Після того, як вони ще пару участків поділили, Москаль написав лист на Київ, зняли обласного начальника. Зняли обласного Київ, поставили якогось виконуючого обов'язки, я зараз не готовий казати, земля і так далі ділиться. Дійшло тепер до Дюли. Широке, Фанчикове, Букове, Великі Кам'яти, Боржавське, Онок. Можу вам багато ще населених пунктів називати, де вже почали ділити земельні ділянки. Це позаконно? Так. Тому я зараз вам розкажу, що ми маємо робити. Що ми вже почали робити в інших селах, що ви маєте робити, що голова села має робити, що ми всі разом маємо робити. Станом на тепер в прокуратуру, ми зверталися в прокуратуру, СБУ, міліцію, їм законом дозволено. І то, що приходить до вас на село, може прийти лист, дуже добре, якщо прийде, що ми виділяємо землю, то вони зобов'язані лише повідомити. Не просити, не просять дозвіл, а лише повідомляють, що ми там ділимо комусь землю. І то не завжди мусять повідомляти, тому що в законі такого немає. Так, да, є така колізія. Це ви розумієте, чому була така система зроблена, щоб без людей ділити гроші. Ми так само недовольні, я написав звернення, депутати писали всі звернення, але то поки не внесуть в Києві зміну в цей закон, ми поки що нічого не можемо зробити законного, але я вам зараз розказав, що ми маємо зробити. Тобто, що я пропоную? Ну, перше, збори селян. Да? Оформити то рішення, що зібралися, і клопотати, ну, можете й до мене клопотати, ну, але я нічого не зроблю. Клопотати на Кабінет міністрів, щоб вони виносили на Верховну Раду якраз цю норму в законі змінити. Бо поки буде в законі дозвіл земельному геокадастру ділити землю, вони до тих пір будуть ділити. Тому треба це оформити як клопотанням на Кабінет міністрів. Можна оформити як звернення, зробимо депутатів районної ради, так само зробити звернення депутатів обласної ради, підняти це на сесії. Це треба не мовчати, про це треба говорити. Піднімати, що ми недовольні, ми так не хочемо. Тому що в нас під носом ділять землю.
Це перший маленький крок. Другий, більш серйозний крок. Потрібно робити так, як зараз робить мала копання, як робить Букове. Цю землю, чому вони її забирають? Тому що вона державна, не закріплена не за одною громадою. Вона знаходиться за межами, в запасі, невитребувані паї, різні форми земельних ділянок, але вона не закріплена. Тобто у вас там є пасовище, правильно розумію? Пасовище. Але це пасовище, я ще не бачив документи, але я вам можу так на 90% вгадати, що на нього немає ніяких документів. А то зняли в нас, там є сертифікати, там зняти. Знято. Розумієте? Пасовище, кладбище, стадіон, дорога, якісь інші громадські ті об'єкти, які треба нам селові, ми мусимо їх узаконити. Там з року в рік давали постанову. На кожній нараді ми сільському голові, одному, другому, третьому, говоримо, що треба оформляти, пооформляти за собою ці земельні ділянки. Якщо треба пасовище, розумієте, ми ще сьогодні можемо день-два витримати, але є такі села, де складбища забирають. Нема вже куди людей хоронити. Нема там стадіону. Він завжди був колгозний, залишився, а тепер прийшли, щоб пів стадіона виділили. Тобто і таке є. Тому що потрібно вам, в першу чергу, якщо ви село не привели в порядок ці документи, тому що на то все також треба гроші, але то треба робити. Створити або комунальне підприємство в селі, або кооператив, або інше якесь громадське об'єднання, яке просить цю земельну ділянку чітко під пасовище громади села Дюла. Є проблема, іде опорювати волокі фюди. No, de ha most mit kivonadjuk a mi földünket nekiek? Három lányom van, se egyiknek se adtak egy centi földet. Hát akkor most, hogyha az én három gyermekemnek nem adtak, ezúttal lesz még három öt unokám. Ha akkor menjenek azok hozzájuk, hogy földet kérni. Hát azt mondom, hát az én három gyermekemnek. És csak az a probléma, hogy nem igazán tudnak segíteni. Most, hogy mit mond a törvény, és mit mond az, hogy most mit lehet csinálni, ezt a legkönnyebb felsorolni, igen, ám csak ez mindez pénz kell, ami a faluban nincs. Én most olyat fogok mondani, ami nem kifejezetten törvényes, amit ugye itt az emberekkel megbeszéltünk. Tegnap, amikor felhívotta a polgármester úr, hogy mi történik ott kint, akkor én már a tegnap beszéltem elnök úrral, Évikével, hogy akkor ma jöjjenek ki, hogy hallják meg az emberek véleményét. Igenis, hogy a falu hogy vélekedik erről a kérdésről, hogy idejének jönnek, és akkor itt a falu alatt el akarják venni a földünket. Nem fogják elvenni, mert nem adjuk oda. Ilyen egyszerű.